четыре, назад, раз, два, три. Переходимо цю дорогу, потім одразу направо. Пробило голову і вспышка була ярка. Мені показалось, що у мене із глаз огонь вилетів. Тому я одразу зрозумів, що я вже без глаз залишився. Вона лежала попереду. Угу. Тепер вашу рішоточку будете брати? Є. Через. Ваші партнери одягають. Супроводжуючи підход. Було важко, тому що і з ложечки кормить, і не можна було його залишити. Бо спочатку ще я могла вийти, а потім ти куди? Тільки не йди. Недовго. За те, що завтра жде своїх натхнень. Вечірнє сонце.